Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Бодекс. Дуже-дуже прошу. Підписуємось. Ставимо вподобайки, б'ємо дзвоник. Далі буде ще цікавіше. Дуже прошу, підписуємось. Дивіться, який красень. Самоскид Бодекс на 60 кубів. Вес 7,3. Циліндр який чудовий, нулячий. Дивіться, яка рама. Нульцова. Далі дивимося. Тен. Тен нулячий. Запасочка, будь ласка, має. По ходовці. Ходовка. Осі БПВ на полурессорі, гальма барабанні. Друзі, підписуємось. Далі буде тільки цікавіше. Підписуємось. Дивіться, який красень. Резина Брінстоун нуляча. Диски. Суперські. Самоскид огонь. Сталь, з якої виготовляли, 235-335, висота 3,6. Дивимося лючки. Так, лючки, огонь. З цієї сторони все теж супер клас. Взагалі, цей самоскид, друзі, цей самоскид дуже-дуже дебелий. Дуже потужний, міцний, дебелий. Просто красень. Просто супер. Другого слова не підбереш. Всім велике дякую за увагу. З таким красенем і огляд приємно проводити. По всім питанням придбання самоскида, всі мої контакти написані в описі самоскида внизу. Будь ласка, телефонуйте. Буду дуже вдячний. Ще раз дивимося, щоб увесь. Який красавець. Просто супер. Закінчуємо огляд. Підписуємося, далі буде.